залишаються всі ті позиції, які були записані. Тобто створення на базі парламенту Конституційної комісії не зовні, та, що зараз, до речі, орган при президенту, де судді тих судів, які ми збираємося реформувати, палки вставляють цю реформу, а в парламенті має бути, і це записано в коаліційній угоді, ми вимагаємо виконання саме цього пункту і повне перезавантаження всього суддівського корпусу. І третій пункт, моя особиста вимога, щоб питання прийняття в цілому доопрацьовано разом з Венеційською комісією закону про люстрацію було записано в коаліційну угоду і проголосовано парламентом з дуже чітким сроком виконання цього завдання. Бо Венеційська комісія разом з нами допрацювала закон про люстрацію, який зараз розглядається Конституційним судом. І одна з тих претензій, які Конституційний суд виявляє парламенту, що за рік він не спромігся прийняти рішення по цьому законопроекту. Я вважаю, що це спланована акція, якраз направлена на те, щоб скасувати люстрацію в країні. Тому ми записали в коаліційну угоду, умову прийняття закону про люстрацію. Є коаліційна угода, ви якщо відкриєте, там усі блоки, які там і нацбезпека, і судова реформа. У нас є відповідальність за кожен напрямок. Я ж кажу, я за судову реформу і конституційну. Ми туди свої пропозиції дали, те ж саме роблять мої колеги по іншим напрямкам. Але все рівно, береться як база коаліційна угода, частина її виконала, але частина не виконала. І завдання остаточне – це записати дуже жорсткі покарання за порушення сроків виконання коаліційної угоди. Не як зараз, що записали, пройшли сроки, ну і Бог. Сроки будуть, так? Сроки будуть, але не просто сроки, а відповідальність за їх порушення. Відповідальність зараз – це якраз питання дискусії. Або це відставка уряду, або це відставка керівництва окремих міністерств, або це перевибори парламенту. Ну, але щось таке жорстке, щоб ну, в голову не прийшло, що можна просто проігнорувати вимоги коаліційної угоди. Ми категорично підтримуємо ряд вимог, які висловлюють ці фракції. Наприклад, вимоги радикальної партії про те, що має бути обраний законний склад Центральної виборчої комісії, однозначно. Про те, що судді Конституційного суду, які приймали рішення по Януковичу, не можуть бути суддями Конституційного суду, однозначно підтримуємо. По особливому статусу Донбасу я особисто підтримую цю позицію. Те ж саме стосується з частиною вимог Батьківщини. Ті, які вступають в протиріччя з Міжнародним валютним фондом, ну тут треба виходити з державницької позиції. Чи здатні ми не співпрацювати з Міжнародним валютним фондом як країна? А все інше, будь ласка, ми тільки щасливі доєднатися до спільного виконання цих вимог.